Слідчі управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області завершили досудове розслідування та скерували до суду обвинувальний акт за статтями 258 – підготовка до теракту та 263 – незаконне зберігання зброї та вибухових речовин Кримінального кодексу України стосовно трьох мешканців міста Дніпропетровська. У червні цього року СБУ викрила та знешкодила організоване злочинне угруповання, члени якого були завербовані російськими спецслужбами. Зловмисники планували створення незаконних збройних формувань для захоплення органів влади та нападів на підрозділи Збройних сил України. Через соціальні мережі учасники цього злочинного угруповання здійснювали інформаційну підтримку терористів ДНР та ЛНР, поширювали публічні заклики до насильницької зміни влади та порушення територіальної цілісності України. Під час обшуків правоохоронці вилучили два пістолета Макарова, 6 гранат РГД, 5 ТФ-1, більше 2 кілограмів вибухової речовини аманіту та понад 1 кілограм тротилу. Наразі зловмисники перебувають під вартою і чекають на вирок суду. За вчинення цих злочинів законодавством передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років.